Учасників розділили на 7 груп. Координаторка проєкту Тетяна Шаповалова проводить інструктаж. Ми маємо розподілити вулиці. Ми трошечки накидали вже центр міста і подивилися, як його зручніше розподілити. От тому і ми видамо вам форму листочки, з якими треба буде піти. Там все дуже зрозуміло. Просто вписувати дані, просто завірювати контактну до пандусу. Сьогодні тестують аптеки, супермаркети, відділення поліції та міськраду. Ми будемо опрацьовувати ці дані, створювати рейтинг доступності міст України, надсилати запити до місцевої влади і пропозиції, які, що ми побачили в місті, які у нас виникли думки. Будемо зустрічатися також ще з місцевими активістами. Ми приєдналися до групи Дмитра Щебетюка, який є засновником та головним експертом проєкту «Доступно.ua». Перший об'єкт тестування – головне управління Національної поліції, що по вулиці Валова, та міське відділення поліції, що на бульварі Шевченка. Це не є пандус, його таким і назвати язик не повертається. Ми не враховуємо ці кнопки, бо це абсолютно абсурдна штука, яка не є елементом доступності. Її використовують як для відмазки, типу, щоб не робити того, що дійсно потрібно робити. Це неймовірно рідкий, це взагалі пандусом вважати не можна, тому що навіть тут є кнопка виклику, і тут небезпечно буде навіть з допомогою чужою підніматися. А взимку так взагалі, типу, це є, насправді такі заїзди є небезпечними для життя. Далі йдемо до обласного академічного драматичного театру. Дмитро Щебетюк перевіряє кут нахилу пандусу. 9. Сюди 8 градусів кут нахилу, при тому, що максимальний 5 допустимий. Експерт цього проєкту Дмитро Щебетюк тестує пандус, який встановлений біля Тернопільської міської ради. 10 градусів кут нахилу, при тому, що норма, знову таки, 5. Торговий центр «Атріум» – останній об'єкт, який перевіряє Дмитро Щебетюк. Цей заклад фактично отримує нуль, тому що тут нічого не облаштовано, нічого не, навіть близько не відповідає державним будівельним нормам. До 14-ї години перевірили 12 об'єктів, і жоден з них не відповідає державним будівельним нормам, каже Дмитро Щебетюк. Навіть найкращий все одно був далекий від тих норм, які хоч ми зовсім трошки взяли. Так само навіть по всіх дорогах, які ми йшли, здебільшого всі переходи є недоступними, незручними, з височенними бордюрами, тому я дуже засмучений якось за Тернопіль, і видно, що тут ніхто особливо не переймається. У Тернополі тестуватимуть об'єкти 5 днів. Далі «Доступно.ua» поїде до Миколаєва. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.